привіт! Презентую вам лоці куртки чоловічі бренду Кріїв. В цьому лоці присутні дві моделі. Така моделька світловідбиваюча. Матеріал поліестер, вони дуже тепленькі. Тут попереду кишені. Вона йде з комірцем, без капюшона. Та друга моделька, вона йде з капюшоном. До речі, є захист для підборіддя. Теж є світловідбиваючі вставки. Кишені тут. В цьому лоті присутні розміри як S одна куртка буде, розміру M 3 куртки, розміру L 2 та розміру XL 1 штука. Загалом в лоті буде 7 курточок, вартість лоту 6260 гривень, а собівартість однієї куртки всього 894 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!